І ось ми отримуємо ситуацію, коли всередині він закручує гайки, унеможливлює будь-яке оновлення, тобто цементує систему замість того, щоб ламати, на що його ці залебобіки обрали, думаючи, не думаючи. На зовнішній арені взагалі він відсутній. України нема. Не може Україна своїм ротом сказати, що збили умисно наш Боїнг. Він може це вийти просто сказати, так як це кажуть інші країни. Зрештою, ви помітили, що не Тегеран, а на себе взяв відповідальність такий офіційний, а якась там організація, яка називається Корпус вартових ісламської революції, чи якось так вона називається. Це ж також є така цікавий нюанс, чому збили умисно, бо не варто було би офіційному Тегерану брати на себе ж таку відповідальність, завжди можна спихнути на якихось там своїх воїнствуючих там іранських, так? Зрештою, питання переплутали, вони ж будуть казати, що вони переплутали свій постріл, і ну як можна переплутати літак з томагавком? Тоді, коли томагавк, умовно кажучи, летить 5 метрів над поверхнею моря, а наш 2,5 кілометри летів. Зрештою, літак має 40 метрів довжини, а томагавк має 6 метрів. Як можна це сплутати? Хтось від України це скаже? Звичайно, ні. А я зато знаю, кому заглядають в рот наші чиновники – Росії. Тому що Росії дуже вигідно напередодні отого судового розгляду по їхньому збиттю малайзійського Боїнга в 2014 році над небом Донбасу. Їм дуже вигідно показати юридичний прецедент, що не лише вони одні можуть помилятися, хочучи збити одне, а поцілили в інше, як зараз робить дзеркально Іран. Вони хочуть показати, що не вони одні роблять такі помилки і що це не є лише їхнім прецедентом. От і питання, а хто нас захистить на цьому міжнародному рівні, на цій битві величезних геополітичних гігантів? Чувак, який не може 15 годин після трагедії взагалі вийти на зв'язок і пояснити зараз суспільству, що він робив 15 годин до свого прильоту в Україну, з ким він летів на борт, на борту, що він робив в Москві на пересадці, чи з кимось він бачився. От ми опиняємося в ситуації, коли, знаєте, обирали одне, а отримали дуже багато нулів. Я продовжую кричати: ніч безмежна і пуста.